вечір. Ви дивитесь новини сьогодні, вівторок, 6 жовтня. І спочатку коротко основні теми випуску. Жахлива дорожньо-транспортна пригода в Миколаєві. Вантажівка протаранила пасажирську маршрутку. Дві молоді жінки загинули. На лікарняних ліжках опинилася 21 особа. Порядкові номери для обранців. Обласна виборча комісія визначила порядок політичних партій у виборчому бюлетені. 10 місяців поневірянь. 5 миколаївських родин не можуть потрапити до відремонтованого будинку. На початку січня там обвалилися стіни та дах. Солодке захоплення. Мешканка Миколаєва колекціонує стікери з цукру. І розпочинаємо наш випуск з жахливої дорожньо-транспортної пригоди. Як ми вже повідомляли, напередодні, пізно ввечері, поблизу мікрорайону Широка Балка вантажний автомобіль зіткнувся з пасажирською маршруткою. Дві жінки загинули на місці аварії. Подробиці цієї жахливої ДТП та про те, як затримували винуватця аварії, правоохоронці розповіли під час прес-конференції. Нагадаємо, що внаслідок ДТП автобус перекинувся на бік. Кількість постраждалих у нічній дорожньо-транспортній пригоді наразі збільшилась до 21 людини. Постраждалі самостійно приходять до місцевих лікарень по допомогу. У важкому стані залишається двоє пасажирів маршрутки. 12 людей перебувають у стані середньої тяжкості. Одна пасажирка зараз перебуває у Жовтневі ЦРБ в реанімації. Винуватець аварії водій вантажівки з місця ДТП втік. За декілька годин його розшукали правоохоронці. Поруч з цим місцем екіпаж заводу спецпризначення, як ми називаємо «Кобра», працював в 20 метрах, не 20-30 метрів біля місця ДТП, де трапилось. Зразу по гарячим слідам, коли наші працівники побачили, що це є ДТП, водій починає зникати з місця. Терміново один залишився на місці, тому що був план перехват, а другий почав переслідування даного транспортного засобу, який скоїв ДТП. Водія, він же виявився власником вантажівки, затримали в будинку його матері. Чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння. Це підтвердила і медична експертиза. Саме те, що чоловік сів за кермо автівки у нетверезому стані, стало причиною трагедії. На сьогодні обидва автомобілі перебувають на штрафмайданчику. По ним було проведено технічну експертизу. Щодо маршрутного таксі, правоохоронці кажуть, перед виїздом водій та його технічний засіб пройшли контроль. Перевищення кількості пасажирів в руті не було. Слідство триває. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І медики запрошують миколаївців здати кров для постраждалих в дорожньо-транспортній пригоді. Група крові та резус-фактор не має значення. Відзавтра з 8 ранку всіх небайдужих чекають за адресою Проволокрадіо 2. Це Миколаївська обласна станція переливання крові. І до інших тем. Порядок політичних партій кандидатів до обласної ради у виборчому бюлетені визначала сьогодні обласна виборча комісія. Як проходила процедура, спостерігала і наша знімальна група. 12 політичних партій виявили бажання брати участь у місцевих виборах до Миколаївської обласної ради. Представлені фактично всі основні політичні сили – від правлячих до опозиції. Для процедури підготували все необхідне. Крім того, представники партій перевірили все – і барабан, і номерки. Жеребкування проходило у два етапи. Перший визначав порядок черги партій. Згідно з законом про жеребкування, представники мають право витягти цей номерок і за реєстрацією у нас перше право має відродження, так як вони зареєструвалися відродження. Будь ласка, представник відродження. Да. Будь ласка. Будь ласка. Цифра 3. Другий етап безпосередньо визначив порядок партій у бюлетені. Перший номер дістався Українському об'єднанню патріотів «УКРОП», а от останньою 12-ю стала «Нова держава». Чи задоволені партії своїми номерами – невідомо, адже половина кандидатів своїх представників на жеребкування не відрядила. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у місті Первомайську набирає обертів скандал навколо реєстрації чинного мера міста Людмили Дромашко кандидатом на вибори міського голови. Подробиці далі у сюжеті.
30 вересня територіальна виборча комісія міста Первомайська відмовила Людмилі Дромашко, чинному голові міста, в реєстрації кандидатом у мери від партії «Наш край». Причиною відмови став факт того, що до ТВК були надані документи, які підтверджують членство Людмили Григорівни в партії регіонів. Як відомо, членство в двох політичних партіях є порушенням закону України про вибори. 1 жовтня Первомайський міський районний суд Миколаївської області прийняв рішення зобов'язати міську виборчу комісію повторно розглянути заяву чинного мера Людмили Дромашко про реєстрацію її кандидатом на вибори міського голови. Незважаючи на тиск і враховуючи те, що у відношенні Людмили Дромашко МВС і прокуратурою порушено декілька десятків кримінальних справ, які мають докази причетності її до скоєння цілого ряду економічних і кримінальних злочинів, частина з яких вступили в законну силу, члени ТВК 4 рази відмовляли її в реєстрації. Нам дали законні важелі, ми маємо зараз піти проголосувати і вибрати своїх людей. Але туди не мають попасти такі люди, як пані Дромашко. І ви маєте чудово розуміти, що це протизаконно. Те, що тут відбувається сьогодні, це протизаконно. Якщо хтось із вас думає, що він з цієї комісії просто вийде і піде, я вам чесно кажу, ну не буде вже цього. Будуть в сторінки вписані, в сторінки позору Первомайщини будуть вписані ці люди. Відповідно до закону України. Від партії може балотуватись тільки людина, яка являється членом цієї партії на день подачі документів, або являється позапартійною. Вона не може бути членом іншої партії. І не може бути корупціонером, і не може ця людина бути піймана 10 разів за руку, не може бути ця людина мати таку величезну кількість статей і корупційних діянь, які стоять в неї за спиною. Але ж 5 жовтня завдяки погрозам, залякуванням, тиску, з порушенням законодавства, незважаючи на протести громадськості, діючого мера Первомайська, керівника місцевого осередку партії регіонів Людмилу Дромашко, зареєстровано кандидатом від партії «Наш край». Тим часом міські служби провели капітальний ремонт ще однієї миколаївської дороги. Цього разу нове асфальтобетонне покриття з'явилося на вулиці Сидорчука від Ліскової до вулиці Новосільської. Міські служби капітально відремонтували більше 2700 квадратних метрів дороги. На це було витрачено більше 1 мільйона гривень. На результати роботи прийшов подивитись міський голова Юрій Гранатуров. Його одразу обступили місцеві жителі, які подякували за довгоочікувану дорогу. Ми довго чекали цю дорогу. Дякую вам велике за ваше безпокійство. Я благодарю В'ячеслава Ніколаєвича, вас. Вот, и мы надеемся, что вы останетесь у власти. Вы мы будем голосовать за вас, да, уверены. Міський голова наголосив, що зараз влада Миколаєва активно зайнята не лише міськими дорогами та облаштуванням побуту у місцевих дворах, які по 50 років не бачили натяку на оновлення чи ремонт, а й вивозом твердих побутових відходів у місті. Адже, за словами Юрія Гранатурова, в Миколаєві не було техніки для їх вивозу. Доводилось користуватись послугами приватних організацій. Лише за цей рік закупили 8 нових мусоровозів, які знаходяться на балансі у ЖЕКів. Они у нас очень большие, красивые, современные, боковые и средние загрузки. Сейчас мы заказали 1000 новых контейнеров, делает их наше предприятие, делают их из металла, но как евроконтейнер, с округлой крышкой, роликами, как положено, с нормальными колесами, чтобы они не отлетали, как вот это мы видели не так давно. Юрій Гранатуров пообіцяв, що протягом місяця сучасні металеві баки для сміття будуть готові і слугуватимуть городянам. Також міський голова поспілкувався з жителями вулиці Сидорчука та відповів на питання, котрі найбільше турбують людей. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І ще одне питання турбує деяких миколаївців. Вже 10 місяців 5 миколаївських родин не можуть потрапити до власних домівок. Ще у січні служба з надзвичайних ситуацій відселила людей через обвалення стіни та даху у будинку по вулиці Потьомкінській, 59. Комунальники, котрі ремонтували аварійну будівлю, обіцяли, що родини вселяться назад вже влітку. На календарі жовтень, а жителі будинку і досі поневіряються по знайомим та друзям, не маючи змоги повернутися до своїх осель.
Наприкінці вересня бригада ремонтників, яка відновлювала стіну, що впала, та дах постраждалого будинку, повернула власникам квартир ключі. Людям оголосили, що ремонт завершений. Та жителі будинку обурені. Вони стверджують, до квартир не підвели жодних комунікацій. Після аварії відрізали світло та газ, під час ремонту – каналізацію і воду. Також у помешканнях, які були в переліку постраждалих внаслідок обвалу стіни, відсутнє опалення. Не говорячи вже про косметичний ремонт, який ще у серпні нам на камеру обіцяв начальник управління житлового господарства Андрій Палько. Приступимо к роботам уже отделочним, непосредственно в самих квартирах і комунікаціями, звісно. Попри ці обіцянки, ремонтники бригади СМУ-8, які здійснювали ремонт будинку, заявили, що про косметичний ремонт вони нічого не знають, а комунікації, мовляв, не їх клопіт. Підключайте власним коштом. Хотим в своїй квартирі, но не в такую, как она сейчас есть, а в нормальной, так как мы оставили. 2 января этого года нас выселили, мы вышли с нормальных квартир, с жилых. Ну а теперь власти нам как бы говорят, что ну неизвестно, был газ у вас или не был, работали у вас батареи или нет, а может быть у вас и воды не было или плохо она у вас была. Жінка гірко жартує, що, мабуть, зимувати доведеться в коридорі. На відміну від її квартири, у ньому зробили добротний ремонт та гарно пофарбували. На додачу до повного безладу в житлі Анжели Білоусової, ремонтники забули виконати елементарні роботи. Місяць назад позвонила мастер ЖЕКа, сказала, що Анжела Анатольовна, у вас газа, к вашій квартирі газ не буде підключений, так як у вас немає димохода. Говорю, а де вони? Строїтелі забули. Приходите, принесите документацию. Принесла документацию на дымоходы, ну и до сих пор не знаю, сделали дымоходы, не сделали, будет газ, не будет газа. Зараз жінка живе на дачі без опалення, але її міська квартира без комунікацій нічим не відрізняється від позаміського будиночка. Численні запити до представників влади залишаються без відповідей. Так само, як і наші звернення до начальника управління житлового господарства Андрія Палька, який тримав ремонт у будинку по Потьомкінській, 59, на особистому контролі. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, ми продовжуємо. Заповіт цнотливого бабія – таку назву мала вистава, яку запропонували миколаївським глядачам до перегляду у четвертий день фестивалю «Хомолюденс-2015» актори Криворізького академічного театру драми і музичної комедії імені Тараса Григоровича Шевченка. Далі докладніше Павло Москальов. Учасником фестивалю «Homo Ludens» колектив Криворізького академічного театру драми і музичної комедії імені Тараса Шевченка є з 2010 року. Запросили криворіжців взяти участь у 9-му фестивалі. Гості запропонували до перегляду яскраву комедію з філософським змістом «Заповіт цнотливого бабія» за п'єсою Анатолія Крима у постановці Василя Короленка. Чим цікава ця робота? Ну, во-первых, несколько пікантна тема. Спектакль пронизан лирическими и мелодраматическими нотками, что очень близко сердцу каждого, кто будет находиться в зрительном зале. Тема любви – это такая тема особенная, тема теплая, тема сердечная. Ну и, конечно же, интересно то, что в главной роли, в роли Дон Жуана целомудренного, выступит режиссер спектакля, режиссер этого театра Василий Короленко. Відправною точкою, яка надихнула Василя Короленка на роботу з п'єсою Анатолія Крима, стала, можна сказати, ключова фраза головного героя – Дон Жуана, бабія у руках. «Господь, я хочу знати, там є любов, що держить землю?» Її він вимовляє, знаходячись майже на смертному одрі. Знаєте, чому? Якщо її там немає, то вона там буде, я йду. Ну, це вже, так сказати, послідстві. А от перша половина – там є… А здесь нет. Меня это очень беспокоит. Запропонований миколаївцям матеріал всеоб'ємлючий. Від початку до кінця побудований на безмежній любові. Василь Короленко ніколи не прив'язується до місця дії. Митця, режисера, актора і батька врешті-решт цікавлять загальнолюдські цінності. На жаль, буденність і швидкоплинність часу часто змушує нас, людей, забувати про такі поняття. Тому ми стараємося вот эти, как бы казалось, азбучные истины, которые прописаны в этой пьесе, да, если брать ее сухо по теории, вот, сделать для людей ясными, понятными.
Вистава пройшла вже 92 рази, але з кожним днем, з кожним показом вона як коштовний камінь показує нові грані знову і знову. Заповідь снутливого бабія набуває нового змісту, нових барв і режисерських знахідок. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, Ігор Дорошенко, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. У виставковому залі Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України відкрилась персональна творча ювілейна виставка талановитої миколаївської художниці Тетяни Купцової. Тетяну Купцову знають і поважають у нашому місті. 2015 рік для неї ювілейний. Народилась вона 4 жовтня 1945 року в Омську, але вже багато років живе і працює в Миколаєві. Більшість її картин у стилі монументального і станкового живопису. Також є графіка і акварель. До 84-85 року я в основному займалася графікою. І тільки потім, устав від закритої доски, постійної закритої доски, доска травиться до 2 місяців, я взяла масло і почала писати. І сказала: «Боже мій, як це здорово, коли ти одразу управляєш всім». Відому миколаївську мисткиню прийшли привітати колеги, друзі та шанувальники її творчості. На адресу ювілярки пролунало багато теплих слів. Я хочу привітати не тільки Тетяну Михайлівну, я хочу привітати усіх нас. І з тим, що Купцова – наша художниця, і нам щастить приходити на її вернісажі, відкривати її виставки, розділяти радість мистецтва, нових відкриттів, нових фарб, палітр, нового відчайдуща, молодості. Бо картини, вони вік не передають, вони передають шарм, вони передають величезну мудрість і відкритість нашої дорогої іменинниці. В експозиції представлені різні роботи. Є навіть ті, які художниця ніколи ще не показувала широкому загалу. Художниця використовує різні матеріали – живопис олією, темперою, акварелью, колаж, гравюру, офорт, літографію, складні змішані техніки. Головне для неї – це повнота вираження свого ставлення до світу, чіткість творчої позиції. Здатність Купцової внутрішньо налаштовуватись на своїх героїв, проникати в їхні почуття і душевний світ – робить її твори психологічно переконливими для глядача. В принципі, що таке художник? Це самостоятельний, отобраний вкус життя. У нього це було, точніше, є, воно рождена була з цими качествами. Я дуже рад за неї, виставка дуже хороша. У 2009 році талановиту художницю було удостоєно почесного звання «Городянин року». Тетяна Купцова завжди готова до експериментів і ніколи не зупиняється на досягнутому. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Незвичне хобі – вчителька англійської Катерина Ніжніковська. Ось вже майже 20 років колекціонує стікери з цукром. За цей період молодій жінці вдалося зібрати близько 3 тисяч видів з різних країн світу. Катерині Ніжніковській 34, вона вже затятий глюкоман. Саме так називають людей, які збирають стіки з цукром. Колекціонерка каже ж, це слово їй не подобається. Краще поціновувачка солодкого життя. Один з перших самостійних екземплярів – прямокутний шматок цукру в паперовій обгорці, який колись роздавали в потягах. Потім колекція поступово почала поповнюватись новими зразками. Самый первый свой стик я получила, когда мой папа вернулся из путешествия в Италию. Вот, в самолете давали им стики с солью, с сахаром. Вот, остался лишний. Показал, что сахар, оказывается, могут упаковывать в такие вот маленькие приятные пакетики. Вот, и этот пакетик и начал мою коллекцию. Дівчина багато подорожує і де б вона не була, в іншій країні або місті, завжди намагається відвідати якомога більше закладів харчування. Там колекціонерка знаходить унікальні екземпляри. Ровно вони на пакетики з сахаром зобразили старий вид свого міста і написали кілька фактів про те, що історична довідка. То есть человек, опять же, если он находится в своем родном городе, он может почитать. А если приезжий попал к ним в город, он также может узнать что-то из истории этого города. Найбільшою гордістю колекції є набір стіків з цукром, які прикрашені вишиванками. Кожному місту належить свій орнамент, відповідно 25 пакуночків, в тому числі і український Крим.
каждый пакетик с сахаром для меня это ценность, для кого-то это просто сахар, для меня это вот ценность, это то, чем я могу обмінятися. Друзі та рідні підтримують захоплення миколаївської вчительки та залюбки привозять із відряджень нові види цукру. Катерина Ніжніковська через мережу інтернет познайомилась з однодумцями та обмінюється з ними солодкими пакуночками. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І тим часом у Миколаєві обрали чемпіонів серед собак. Сертифікатна виставка під назвою «Янтарний Миколаїв 2015» зібрала любителів чотирилапих друзів. Більше сотні собак боролися за титул чемпіона України. За процесом спостерігала і Галина Щерба. Милі цуценята, горді чемпіони і досвідчені ветерани. На виставці зібралися чистокровні аристократи з Миколаєва, Одеси, Херсону, щоб позмагатися в красі і вихованості, поборотися за медалі і титули і порадувати глядачів. Оцінювали конкурсантів місцеві і столичні фахівці. Собака повинна мати виставочний кураж, так називаємо, доброжелательно відноситися к осмотру. Но собака должна быть при этом доброжелательна, спокойна и уверена в себе. Виставка «Янтарний Миколаїв» проводиться вже у п'яте. Організатор заходу – Миколаївська обласна громадська кінологічна організація «Трон» під егідою Всеукраїнської кінологічної федерації і Товариства сприяння оборони Україні. Та за підтримки спонсорів, без яких шоу не відбулося б. Програма заходу насичена. Традиційний парад порід, представлення команд інших клубів і розплідників, чемпіонів і гостей з інших міст та нагородження активістів клубу. Все для святкової атмосфери і гарного настрою. Виставка – це спорт. В цей раз вона себе може показати чуть хуже. Або наоборот, вона себе проявила во всіх своїх лучших варіантах. Тому я так думаю, що це спілкування, це досвід. Мне очень радует, что люди активные, несмотря на наше тяжелое время, что вот они отводят отдушину на вот таких мероприятиях и показывают, стараются, готовят своих животных и сами готовятся. Вы посмотрите, какие у нас нарядные люди, какие нарядные животные. Мне просто это очень радует. Поки в рингах претенденти змагалися за титул чемпіона України, усі бажаючі могли отримати поради по догляду за тваринами, консультації з хендлерства, взяти участь у веселих конкурсах «Собача мода», «Схожість господаря і собаки», «Юний хендлер». Це моя любимиця леді, її порода – американський кокер-спаніель. Вона дуже добре себе веде в рингі, вона, звісно, любить виходити, виставлятися. Она очень переживает, но все же, когда мы тренируемся, она переживает. Когда мы выходим в ринг, она чувствует себя там королевой. Звісно, не кожен учасник виборов бажаний чемпіонський титул. Натомість спілкування, нових знайомств і позитивних вражень вистачило на всіх. Галина Щерба, Сергій Єрмаков. Для телевізійних новин Миколаївщини. І вже від завтра в нашому регіоні зміниться погода. Чого ж слід очікувати? Наша знімальна група поцікавилась у Миколаївському обласному гідрометеоцентрі. У зв'язку із вторгненням холодного арктичного повітря з півночі очікується суттєве зниження температури. Вже завтра холодний фронт досягне кордонів Миколаївської області і по обіді накриє Миколаїв. Супроводжуватиметься це посиленням вітру до 15-20 метрів на секунду. Ночью температура будет достаточно высокая, 8-13 градусов, а днем уже, днем, конечно, температура немножко прогреется, градусов до 15-17 по городу, после обеда уже начнет температура падать, и это уже будет то похолодание, которое мы ожидаем. З 8 жовтня слід очікувати перші приморські. Така синоптична ситуація триматиметься до 15 жовтня. На почві заморозки 0,5, в воздухі теж ми давали заморозки 0,5. Ну і все одно колебання температури ночної буде плюс-мінус 2-3 градуси в районі 0. Тобто, якісь дні мінус, якісь дні плюс. В день повітря буде прогріватись лише до 8-13 з позначкою «плюс», в окремі дні до 15 градусів вище нуля. Після 16 жовтня в наш регіон вдруге повернеться бабине літо. Температура повітря в день становитиме 18-20 градусів, тепло буде і вночі. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такі справи. Мені залишається побажати вам гарного настрою за будь-яких погодних умов і лише приємних новин. Бережіть себе, до побачення.